Присвідчилися у кількості вчителів, які обрали саме цю програму. Тобто шило і свічкар у нас на Полтавщині – це та програма, за якою вчаться учні 5 класу, найбільша кількість. Ви знаєте, пригадуєте, що таких програм три. І ця програма, на основі якої складена аудіохрестоматія, вона відбиває особливості чи реалії школи до того, що було, доплюсувати, додати зовсім нове. І навіть якщо є імена якісь вже відомі, то інші тексти твори. Ну, пригадайте от про «Ангел золоте волосся», так от пригадуєте ви цей. Але повертаюся до ролі аудіохрестоматії. Кажу, аудіохрестоматія явище нове. Але от такому форматі це зовсім те, що сьогодні воно іде і воно потрібне. Чому? Діти, які в 5 клас, так? Це діти десь народжені 2010-2011 року, діти, яке називається покоління Альфа, покоління те, що прийшло на зміну Z. Тим, хто народився в кінці 90-х, на початку 21-го століття, але в них ще, звичайно, в них залишилися ті моменти, які пов'язані з поколінням Z. Що таке покоління Альфа? Покоління Альфа – це ті, хто сидить у гаджетах. Кажуть, що ті, хто народився в 15-му, а особливо у 16-17 роках, між гаджетом і книжкою оберуть книжку. Між ноутбуком і альбомом із кольоровими олівцями оберуть альбом. Так кажуть. І це практично перевірено. Але оці діти, для яких аудіохрестоматія створена, вони оберуть гаджет.